ще одне чарівне містечко на німецькій дорозі казок. Розташоване воно в Нижній Саксонії на березі річки Везер. Серед туристів воно відоме завдяки старовинній легенді про події, що сталися в цьому містечку 26 липня 1284 року і були документально зафіксовані в місцевих хроніках. Ці події стали джерелом натхнення для багаточисельних варіантів її трактування у поезії і літературі. Мова йде про добре відомого з дитинства казкового персонажа. Про щуролова музиканта, який завдяки грі на чарівній флейті вивів за собою з міста і втопив у річці полчища щурів, що заполонили місто і зробили життя в ньому нестерпним. Не отримавши від магістрату обіцяну винагороду, музикант зник. Але з'явився у місті через деякий час в іншому вигляді з тією ж чарівною флейтою. На цей раз на її звуки збіглися всі діти міста. Зачаровані музикою чаклуна, вони попрямували за ним і залишили місто. Додому вони більше не повернулися. Все в місті нагадує про легенду. Це і вулиця, по якій йшли діти з міста і де заборонена будь-яка музика з часів цієї події. І скульптура Щуролову. Музей міста, де майже вся експозиція нагадує про ці події. Будинок Щуролова, колишній магістрат міста. А найвідоміша будівля в місті – Дім урочистих подій, побудований в 1671 році. Щогодини на його фасаді відкривається віконце, і під звуки дзвіночків звідти з'являються фігурки Щуролова і дітей. Однією з найвідоміших обробок легенди стала казка братів Грім «Щуролов з Хамельна». Отже, тепер ви дізналися, як називається це легендарне місто. Це Хамельн. З середини 20-го століття і по нинішній час, з початку травня по початок вересня на терасі палацу Одружин, щонеділі, розігрується вистава про Щуролова, поставлена на основі казки братів Грім. У виставі беруть участь близько 80 акторів, дорослих і дітей. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!